Лісові Гринівці – всього 7 кілометрів від Хмельницького. Ласий шматок землі, на якій завжди знаходиться чимало охочих. А після початку конфлікту на Донбасі претендентів на земельні ділянки біля обласного центру ще побільшало, бо до них додалися атовці. У лісогринівецькій громаді їх 36, серед них і родичі двох загиблих бійців. От тільки виявилося, реалізувати своє законне право ці громадяни не можуть. Неоднократно були написані заяви на лісогринівецьку сільську раду, зараз територіально об'єднана громада, в тому про виділені під забудову 10 сотих землі. Де ті заяви поділися, де книги реєстрації, де обліковувалася система, передача документів строгої звітності, як доповідає сільська лісогринівецька територіальна громада, ніхто про це не знає. У цей день на засідання сесії атовці прийшли подати заяви при телекамерах, щоб папери раптом знов не зникли. Це заяви на лісові Гринівці, на об'єднану територіальну громаду про виділення земельної ділянки під забудову. Правозахисник Таїса Антонова жартує. У лісових Гринівцях багато років тому оселився полтергейст. Сесії при папєрєдніках відбувалися за зачиненими дверима, а протоколи засідань загадково випаровувалися. Натомість за своєї каденції чимало депутатів сільради самі стали землевласниками. Це депутатський корпус попереднього скликання і їхні родини. Тобто у власності найбільше землі саме у цих людей. Щоб знайти ділянки для атовців, треба розібратися, чи завжди на законних засадах роздавали землю раніше. Після виборів вже нинішні обранці про зникнення протоколів сесій ще взимку заявили у поліцію. Утім, відтоді винних так і не знайшли. Ми створили комісію, провели інвентаризацію, переписали повністю всі документи, які є, але з 41 сесії лісогринівецької ради у нас в наявності є 5 чи 6 протоколів. За скільки років? За 5 років каденції, 6-го скликання ради. Немає всього того, всіх тих протоколів засідань, всіх тих рішень і всіх тих проєктів відведень, на підставі яких були вчинені дії по наданню і приватизації. Немає, тобто, немає документів, щоб визначити, що вони з порушеннями, чи вони підроблені, треба мати факт. Цього документу, цих документів нема. Тут півсела знає, що секретар в себе на подвір'ї, книжки реєстрації, дочка на табуреці переписувала, це нікому не секрет. Я вже це рік чую. Серед теперішніх депутатів лісогринівецької сільради є обранці з досвідом, які гіпотетично могли б пролити світло на проблему. Серед них, наприклад, і Олександр Собко. Утім, чоловік від коментарів відмовився. Поспілкуватись з попереднім сільським головою Василем Лежанським нам не вдалося. Але пані з-за паркану його будинку пообіцяла, раптом що випустить до нас собаку. А це маєток попереднього голови лісогринівецької сільради Василя Лежанського. Але щойно нам повідомили, господаря нема дома, бо він, мовляв, у відрядженні. Ну то ви слухаєте до нього, слухайте. Я зараз пущу, слухайте, де ти? У межах лісових Гринівців землі вже не лишилося, каже нинішній сільський голова Віталій Гралюк. А от за межами є – в оренді у сільгосп виробників. Єдиний шлях – це розривати закон в судовому порядку, розривати з якихось незрозумілих підстав договори оренди і видавати людям. Питання ще стоїть в тому, що коли дивишся на публічну кадастрову карту, там не всі ділянки значиться за кадастровим номером. І от людей склалось враження, якщо там ще якась власність, то вже її можна людям віддати іншим. Отож, звернення від атовців зареєстрували. А на запитання, де і як знайти землю, досі ніхто дати відповіді не може. За земельними перипетіями будемо стежити і надалі. Світлана Русіна, Віктор Кривий. З лісових Гринівців для інформаційного випуску.